Доброго ранку, Закарпаття! На дворі 5 лютого 2016 року, на дворі мінус 4, максимально буде плюс стільки ж, тому вдягайтесь тепліше і встигайте всюди, щоб день не починався на тяп-ляп. Хоча на тяп-ляп він все ж таки почнеться, тому що саме з такою назвою команда сьогодні до нас завітала в студію. Доброго ранку, хлопці! Доброго ранку! Чудовий жарт! Класна подв'язка! Ми насправді збираємось далі трошки жартувати, якщо хлопці будуть не проти, якщо вони прокинуть. Віталій, Олександр, Валерій, правильно? А чому ти дивишся на Валерія? Всі наші імена. Просто у неї з самого ранку все пішло тяп-ляп. Ну що ж, насправді ми збираємось вас трошки катувати, в хорошому плані. Так. Скажіть, будь ласка, ви прокинулись? Я завжди мрію потрапити в вашу зелену кімнату. На катування. Як ви почуваєте себе на зеленці? На зеленці дуже чудово. Як ви почуваєтесь в Ужгороді після повернення? Ну, дякуємо, що ведучий нагадав, що сьогодні вже 5 лютого. І мінус 4. Да. Ну і перший раз ми виспались. Виїхали ви якого? Січня? Ми в лютому виїжджали. В лютому виїжджали. Звідки ви повернулися, розповідаю? Ми повернулися з Одеси, з фестивалю Ліги сміху. Яка, я так розумію, мандрує теренами всієї країни. Мандрувала. Мандрувала. Да, тепер всі ігри будуть проходити в Києві, а фестиваль залишається в Одесі. А з якої нагоди власне ці мандри були? Це просто вони так випробовували на першу вечерю? Чи вони збирали це весь гумор з країни? Краще спитати у Володимира Зеленського, він краще знає. Там, ви знаєте, сидить багато продюсерів, у них усі такі великі голови, вони дуже багато думають і багато чого цікавого пропонують, то ми мало що знаємо. Дуже весело у нас поки розмови. Дуже класно. Ви насправді можна про веселе. Ви відчували, що Одеса – столиця гумора і називають. Надихала вона вас в той час, доки ви були там? Катя, чесно, ми Одесу і не бачили. Ми просто 10 днів жили в гостинниці, де і все і проходило. Ну, але насправді тепер ви Ужгород хоч зможете побачити, чи вам доведеться дуже сильно працювати? Я так розумію, що таке доведеться. Ми вже почали працювати і нас чекає тяжка пахота. Треба багато чого написати. Насправді нам залишилось дуже мало днів в Ужгороді. Ми вже 21 числа виїжджаємо в Київ. І що там буде відбуватися? Зйомка 1/8 Ліги сміху. Це зйомка, тобто це буде, ви зможете кілька разів виходити на сцену, якщо ви неправильно там щось зіграли або... Ні, у нас все як на тисі, все вживу. Все вживу, все з першого разу. І після цього, що там 1/8, тобто далі це буде змагання, скільки команд бере участь у цьому? Взагалі в сезоні беруть участь 14 команд разом з нами. І після першого ефіру залишить сезон 4 команди одразу. Угу. Ви відчуваєте якусь серйозну конкуренцію? Є якась команда, яка ви кажете, слухайте, хлопці, давайте ми? Ні, ну там всі сильні команди. Це ж якби виходить найвища ліга, тобто круче вже немає, і всі команди, немає там якихось команд, які, наприклад, не дотягують, або їх добрали, або їм пощастило. Ні, там всі достойні, всі сильні, і всіми буде важко змагатися. До речі, питання з приводу якості. Ми нещодавно тільки розпрощалися з тією самою відомою програмою, яка може є аналогом або... Її можна називати. Це називати, так. Да. Але наскільки вам, власне, якість, от як учасникам зсередини, наскільки вам якість взагалі всього, що робиться від організації до виходу на сцену? І до сходу зі сцени? Я маю відповідати. Чи можна все порівнювати з попереднім КВНом, або це взагалі якась інша кухня? Ну, чесно, ми не грали в вищій лізі КВН, нам важко порівнювати. Але цей продукт, який зараз виходить на екрани національного телебачення, це дуже клопітка робота. Це багато днів роботи, праці для того, щоб вийшов гарний продукт. Як каже Віталік, пахат. І найголовніше питання, яке завжди пліткували про КВН, що там дуже жорстко цензували жарти, що багато таких от крутих жартів зрізалися до ефіру. Наскільки це присутнє в цьому форматі? Ну, чесно кажучи, нам нічого не вирізали, нам навпаки, нічого не забороняли, навпаки, доповняли. Ну, не знаю, якби все нормально, немає якоїсь такої жорсткої редактури.
Ви брали з собою Закарпаття в свій гумор? Трошки є у вас Закарпаття? Так, брали бутилочку Закарпаття. Але ми не вживали, ми просто презентували його якби на сцені. Ну що, дамо хлопцям підредагувати трошечки? Так, дивіться, що ми від вас хочемо? Це таке дуже часто буває на різних телевізійних шоу, особливо вечірніх. У нас тут вранку ми часто раніше, принаймні, робили огляд преси. І ми б хотіли з вашою допомогою цього разу його зробити. Давайте. Карпатський об'єктив. Давайте так, швиденькі новини експреси. Можна, я думаю, що навіть вчитуватись не треба. Заголовки, суто заголовки. На що вам хотілося звернути? От, мені дуже сподобалася стаття. У цьому селі досі перуть одяг у теплицях. Ти краще в цю статтю прочитай. Володимир Чубірко спалив мерседес. Але це не смішно. Це зовсім не смішно. Цемент, блоки стінові. Дуже цікава стаття. І тут у мене є дівчата, які катаються на лижах. Тільки не читайте зараз анекдоти. Чого? Анекдоти, мені здається, анекдоти це найцікавіше. У мене є чудова стаття. Дітей запрошують обрати собі тварину. Куди запрошують? Ну так от. Приходьте, виберіть. Продам земельну ділянку під забудову. 25 соток. Звертайтеся. А тут у мене дуже класно. Депутат обласної ради подав запит про підтримку з обласного бюджету до об'єктів Ужгорода. І тут іде його перечень об'єктів. Ми маємо про якусь новину, так, поговорити? Так, давайте про щось обговоримо. Давайте обговоримо. Так. У мене дуже печальна газетка. От не можна жартувати. Тут хороша новина. Ужгородська міська рада і виконавчий комітет вітають з днем народження Фрінта Сергія Людвіговича. Давайте поговоримо про Сергія Людвіговича. Сергій Людвіч, доброго ранку. День народження у вас, я не знаю, коли, правда. От що ти думаєш про Сергія Людвіговича? Ну, я думаю, що він депутат. Він депутат? Ну, написано так. Все, я вже нічого про нього не думаю. Ну, бачу, що газета «Ужгород» недопрацьовує, тому що розклад телепередач «ТС1» тут нема. Так, зачиняємо цю газету, викидаємо цю газету. Це, до речі, газета, яка виходить за кошти міської ради. А ви ж у нас бюджетники. Так, стоп, повертаємо тоді. От що вже стає одразу зрозуміло, що Ліга сміху, це мені здається, як казали у Федора Дмитрія, без совісті – ні. Тобто жартувати можна абсолютно про все. Звісно. Чекайте, Парасюк учинив скандал в закарпатському суді. Ладно, я з телефона новини. Коли він встиг? Коли нас не було. Був Парасюк на Закарпатті? Певно, що так. Ну, бачите, приїхав вже на суді. До речі, серед глядачів програми дуже часто можна бачити, це у нас така приємна традиція, коли люди приходять з себе поржати, відверто кажучи, коли показують політиків, якихось культурних діячів. І жарти дуже часто от на межі, буквально от чи то ображають людину, чи то... Не є ніяких проблем після того, тому що я тільки вчора передивлявся кілька ефірів, там ні, досить сміливо. Ну, якби люди по-різному сприймають. Є люди, які нормально це сприймають, які розуміють жарти. Але цей, ж ми це все не серйозно робимо. Це все. Цей експромт підготовлений, чи людина дійсно виходить на сцену, коли ви там жюрі викликаєте і з ними працюєте, і вони чують це вперше? Тобто ви... Ну, якщо про Лігу сміху говорити, то ні, це не секрет, це тренер. Він проводить багато часу з командою, це все, звісно ж, проходить через жернова репетицій, це все вчиться, тому що експромтом таке неможливо робити. Розкажіть про свого тренера, як від нього враження? Ну, тренер у нас прикольний. Ми один раз йому позвонили, у нас мала бути скайп-конференція, а він був зайнятий, тому що він читав книжку зі своєю дочкою. Змилий тренер. Такий дуже... Дуже такий дорослий, серйозний мужчина. Він... І настроєний на роботу. Так, відчувається, що він тренер. У нас був перед тим веселий, прикольний, який більше з нами селфі робив. А цей от такий, він хоче працювати. Він, там. Він дійсно відкриває вам третє око, чи закриває попередні два? Ми ще так не потрапили, ні, в бізнес ми не знаємо. З третім оком ми ще не працювали. До речі, про шоу-бізнес. Як вам телеформат? Важко. Ви багато чим займаєтесь, ви робили Ужгород Найтс, тому подібне. І тепер треба, я так розумію, заганяти в певні рамки гумор. Ні. Один
каже, Віталік, ні. Головне, щоб він був смішний. А, ну, тобто є, звичайно, якісь вимоги до нього. Там, якщо на Ужгород Найтс ми можемо собі більше дозволити, більше, і, ну, більше чогось непристойного, то тут воно все має бути вже більш таке витримане, має бути цікавим, актуальним. Тому я б не сказав, що набагато важче. А якщо говорити про Ужгород, то ви кажете, що вам зараз треба багато працювати, багато їздити, що тут буде відбуватись з вами? То що? Все, ну, я маю на увазі, ви якось тепер націлені на Київ, я не знаю, ні, розвиватися ні, кудись. Вийде одна поїздка, тепер хочеться, хочете сказати всім молодятам, не переживайте, ми залишаємось, ми залишаємось. Тому що ми їдемо на 1-8, і з 1-8 є вже, ну, так би всіма може бути, ми можемо злетіти і все, цей сезон далі вже до грудня відпочиваємо. А якщо є відповідь на таке питання, хто у вас фаворити з учасників або хто з попередніх вам подобався? Давайте, кожен назве свою улюблену команду. Віталік, яка в тебе? В мене улюблена команда, є такий колектив, називається «Тріоразний ведучий», і ще мені подобається одеська «Дерешелія». Класно, класно. А зараз фаворити? А зараз фаворити... У нас різняться поняття, наприклад... Улюбляю команду VIP «Тернопіль». Якби, ну, да. Актуальна точно, команда, культові герої. Культові герої. Найкраща команда Заходу. Зараз да. Ви бачите вживу, як людина бреше вас. Чого? Володьку, не позвари мене! Що? А в тебе, Валерій, яка улюблена команда? Валерій. В мене нема такої конкретної улюбленої команди, але от наші друзі, наші колеги по команді, от їм дуже до вподоби 180 і вище команда з Дніпропетровська. Це, вони вболівають за неї. Один учасник. Це буквально 180 і вище? Да, там буквально. Там є команда моделей, досить креативна така. Ну, класна команда. Класна, виглядає класна. І досить смішно жартує. Який гумор зараз є актуальним? Що зараз на часі? Все одно ви ж є, гумор є завжди реакцією на те, що відбувається в суспільстві або в країні. Ти сама відповіла на своє запитання. Наступне запитання. Ми чекаємо, сидимо, що зроблять політики, що відбудеться такого? Хто кого поносить в Верховній Раді? Так це виглядає, ви сидите і пишете, так? От так, як зараз тут ми сідаємо і починаємо писати. От політика – це якби одна з основних, що можна жартувати, а зараз немає таких приводів. Тому ми хочемо звернутися до нашого губернатора. Зробіть щось, щоб ми могли пожартувати. А що тоді, якщо ви кажете про закарпатський гумор, з чого жартуєте ви найбільше, що стосується Закарпаття? Ну, важко, звісно, виходити в Києві і починати, як по-нашому, откота, все, все, да? Хоча, насправді, от ті... Ну, Тернопіль це несе, пишається цим, насправді. Ну, пишається, просто їх ще можна зрозуміти. Якщо ми почнемо закарпатською мовою говорити, нас вряд чи зрозуміє хтось. Ну, ми зараз стараємося написати, якби, концепцію того, що ми закарпатці, трішки розкрити наш край. Ну, не знаю, як в нас це вийде. Ну, ви знаєте, закарпатське весілля. Ну, ми знаємо, класична, що таке закарпатське весілля. Це тема, яка насправді недоступна десь там в Києві. Всі ще пам'ятають стюардесу закарпатську, хоча це, образ. Хоча вона досі працює далі. Це був образ крутий. В електричці Ужгород Львів. Ні, вона стюардесою працює. Тоді ще раз, що зараз буде відбуватися? Зараз ви їдете в Київ. Для наших телеглядачів далі, да. Ну, от, де вас можна буде бачити, як за вас вболівати, так, чи... Можна. Ну, можна цей канал називати? На ну, один плюс один можна сказати. 20.02. Буде перший ефір фестивалю в Одесі. Там немає таких якихось штук, як голосування, інтернет, смс, нічого такого? Тобто тільки морально можна буде вас підтримати? Що можете відправляти смс? Ми можемо залишити карточку. Номер карточки можемо залишити, адже ми потребуємо, щоб нам хтось допоміг трішки. Так, ми зараз в активній стадії пошуку спонсора. Хлопці, ефір важна, там всі завжди всім дякую. О, де? Куди? В яку камеру? В яку камеру? От в першу. Сльозливі, очі мають налитися сльозами. Люди, в яких є гроші, поділіться з нами. Чуть-чуть. Нам небагато. Ми можемо сказати на 1 плюс 1, вам дякую.
І на тисі. Кожен ранок буде вам казати дякую. Зараз бабуся пенсію перечислить. Знаєте, хлопці, і сміх, і гріх. Так, це ми. Ти правильно. Ну що ж, тоді прощаємось з вами. Дякуємо, що ви все-таки прокинулись. Ми тільки прокинулись. Ми хочемо провести ефір. Хочете бути в ролі ведучих? Здається, зараз у режисера буде припадок. Ні, в нього його не буде. Зараз давайте так. Вам зараз треба нагадати телеглядачам, що ефір триває, це прямий ефір. Ми зараз будемо слухати музику, у нас з'являться гості. І нагадати номер телефону 616191. Давайте. Так, так. Я запам'ятав. Йдемо за стоєчку. Ні, ну... Ну що ж, ранок на тисі триває, ми працюємо в прямому ефірі. У тебе в часті... Як правильно запитати там, значить, далі будемо слухати музику. Телефонуйте нам, замовляйте пісні на номер телефону 6161. Далі, 9-1. 9-1. Телефонуйте, замовляйте музику, всім гарного ранку, здорового настрою.